Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. У студії для вас працює Наталія Старинець, переклад мовою жестів Галина Абраменко. І далі розкажемо вам про таке. Зроблене світло, замінені двері, вікна і відремонтований підвал. Як завдяки ОСББ сміляни привели будинок до ладу. Мені подобається те, що в нас зараз... Будинок-прихисток для переселенців відкрили на Золотоніщині, в яких умовах живуть люди. Ми зрозуміли, що у нас таких помешкань, де б їх би можна було розмістити, дуже мало. Удвічі більше черкащан звернулося цього року до лікарів із скаргами на алергію, аніж торік. У чому причина? І прогрес захворювання в сезон. В полінації називається в сезон цвітіння амброзії значний в цьому році. Завдяки енергії Наталії Сергієвої та ініціативи мешканців ми почали жити краще. Так, про результати роботи очільників ОСББ розповідає житель Сміли Володимир Поліщук. Щомісяця за квадратний метр житлової площі вони платять на 5 гривень більше, ніж інші багатоквартирні будинки міста. І це дозволяє робити дороговартісні ремонти та втілювати всі ідеї з облаштування території. Як смілянам вдалося дійти згоди в усіх питаннях ремонту та про плани на майбутнє, вони поділилися з нашою Іриною Філенко. Позаду мене ви бачите багатоквартирний будинок на 4 під'їзди та 60 квартир. Щомісячна оплата становить від 180 до 350 гривень, залежно від розміру квартири. За 4 роки вдалося відновити світло, встановити нові вікна та переобладнати систему опалення. Управителька фінансовими справами цього будинку Наталія Сергієва показує облаштоване світло на прибудинковій території та повністю відремонтоване у під'їзді. У нас зверху на будинку стоїть 4 фонарі, які освітлюють всю з усіх боків. Люди нам вдячні через те, що у нас установка рядом і з тої зупиночки люди приїжджають і ввечері, і пізно, і йдуть сюди, не шкопертають, не падають там по цій дорозі. Володимир Сергійович мешкає у цьому будинку з моменту його здачі в експлуатацію у 1993 році. Те, що було до утворення ОСББ, говорить, його засмучувало. Поки ми були до ЖЕКу відносилися, нічого. Ходили ми з ними, скандалили, вимагали, але нічого не робилось. Так, все відмазки, все. А коли стало ОСББ, от, так як у нас вже накопилось багато ідей і ми хотіли жити краще, то у нас все пішло. Енергія Наталі Васильівни і ініціатива наших мешканців будинку, воно все співпало. Щомісячні відрахування на утримання ОСББ у пана Володимира – 250 гривень. Каже, це доступна ціна за такі зміни, як і для Дар'ї Фомічової, яка мешкає у однокімнатній квартирі зі своїм чоловіком. Коли це робиться для себе, то може щось не подобатися, тому що спільними зусиллями якось, ну, дійсно, получилося так, що цей будинок настільки об'єднаний, що ми створюємо свій прихисток для себе. Ми не чекаємо, що хтось прийде, зробить і подасть на блюдечку. 22 роки мешкає у цьому будинку Валентина Гупаленко. Говорить, коли заселилася, під'їзди були у жахливому стані. А після утворення об'єднання та наведення ладу довіряє Наталії Васильівні в усіх питаннях щодо ремонту. Мені подобається те, що в нас зараз не включаємо світло. Там, в будинку велике світло, тому що я мені рано треба виходити, пізно гуляю з собаками, тому мені світло, мені це дуже подобається. Всі ці зміни у будинку за рахунок внесків співвласників, розповідає управителька фінансовими справами Наталія Сергієва. І все, що їй вдалося втілити у реальність завдяки їхній довірі та допомозі. Люди з розумінням відносилися до того, що хотіли навести порядок якийсь і лад у своєму будинку. І не було такого, що усі там були, всі ми зібралися, посчитали, що нам треба зробити, скільки це приблизно буде коштувати, який приблизно нам тариф треба затвердити через те, що в об'єднанні всі ж знають, що або стаємо та робимо самі власними силами, або наймаємо когось, щоб хтось нам це зробив. Наталя Васильівна додає, що року у планах виконання дороговартісних робіт у будинку. Я люблю зробити краще в борг, домовитися, щоб ніж щоб лежали гроші і обесцінювалися через те, що краще. То ми оцю за ці ступеньки ще будемо 2 місяці виплачувати. Ну нічого, з нового року почнемо збирати гроші на щось слідуюче робити. Ірина Філенко, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина. Будинок прихисток для українців, які покинули свої домівки через повномасштабну війну, відкрили в Мехедівці, що на Золотоніщині. Зі слів сільської голови Галини Галушко, шелтер розрахований для проживання 40 осіб. Нині тут розмістили 5 переселенців із Авдіївки та Лисичанська. Які умови проживання, дізнавалася Вікторія Будавіцька.
Справитися з дистанційним навчанням своєму 9-річному сину Юрію допомагає Юлія Дідік. Разом з ним, донькою та чоловіком, вона приїхала сюди з Авдіївки. Свій дім, розповідає, залишили 27 лютого та перебралися на дачу. Ми переїхали з цих дач, ми переїхали Очеретіна, це 20 кілометрів від Авдіївки. Ну і потім ми по Очеретіну почали вже сильно, ми там в підвалі сиділи з дітьми. У меня сын ночью начал во сне прям стонать, прям, ну, ему страшно было. И я вот думаю, кому я делаю хорошо, что я тут сижу. Далі шукали прихистку в Червонограді, потім винаймали квартиру в Кременчуці. Та грошей бракувало, пригадує жінка. Коли дізналися про безкоштовне житло на Черкащині, вирішили приїхати. Я от, поэтому ми приїхали, как бы і помагати буду і з дітьми, і муж при роботі, как бы тут все в одному. І условия хороші дуже, і люди хороші. Приміщення закритої школи, майстерню та їдальню на її території до повномасштабного вторгнення планували переоблаштувати під кооператив, розповідає сільська голова Мехедівки Галина Галушко, та налагодити виробництво з переробки овочів і фруктів. І тоді ми зрозуміли, що зараз ми можемо свої ідеї трохи відкласти, але трошечки перетрансформуватися. І коли почали вже переїжджати до нас масово переселенці, ми зрозуміли, що на території нашої громади, так як в нас в громаді 9 населених пунктів, це невеличкі села, громада невеличка, 3200 було на початок року населення. Ми зрозуміли, що у нас таких помешкань, де б їх би можна було розмістити, дуже мало. Тому почали розглядати помешкання, це колишні школи. Завезли ліжка, облаштували кімнати, встановили побутову техніку, а ще, додає, потурбувалися про зайнятість своїх майбутніх односельців. Ми розуміємо наперед, уже якось прогнозуємо, що якщо люди починають масово до нас прибувати, щоб їм було чимось там зайнятися. У нас є від по проекту «Сади перемоги», ми отримали автоклав на 500-літрових банок. У кімнаті на 5 ліжок нині одна мешканка – Надія Костіна з Лисичанська. Ми виїхали перед Пасхою в апрелі. Ну, рубежне рушилось на моїх глазах. Отак, через Донець рубежне, я живу і бачила, Сєвєродонець бачила. Я вже виїжджала, вже до мене витягнули з квартири на третьому поверсі. Уже волонтери виїжджають. Сусіди, як вже виїхали, я вже тоді одна на третьому етажі. Ні світла, ні газу, ні води. Це все ми спитали. Жінка пересувається за допомогою милиць. Каже, впала і зламала шийку бедра. Попри травму, прагне бути корисною. Руки та робочі. Щось буду, якусь тушонку будуть, чи щось будуть робити, я змогу. Я сама собі готую, я сама себе обслуговую. Нині заклад не готовий до опалювального сезону, говорить сільська голова Мехедівки Галина Галушко. Опалення було тут газове, два газових котли, один постійний, один резервний. І, звісно, зараз от постає таке питання, чи ми його зможемо запустити, скоріше всього, ні. І ми швиденько реагуємо, зараз хочемо тут переробити опалення, щоб було опалення твердопаливним паливом. З її слів, твердопаливний котел встановлюватимуть за рахунок місцевого бюджету. Облаштуванням меблями та технікою займаються доброчинники, розповідає волонтерка Марина Гур'янова. Донорами є організація «Разом for Ukraine». Основні її донатори – це діаспора «Разом for Ukraine». Вони виконують проект «Shelter for Ukraine». Таких шелтерів декілька. Це один з. В Черкаській області планується ще. Волонтерка каже, наступний шелтер заплановано відкрити у закритій школі села Гусакове на Звенигородщині. Вікторія Будовіцька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина. Удвічі більше черкащан-алергіків цього року звернулися за допомогою до лікарів, аніж торік, констатує завідувачка алергологічного відділення Наталія Гармаш. Причина, каже, в небажанні людей лікуватися протягом року, а лише у період загострення. Як правильно боротися із першими проявами недуги та вчасно зупинити розвиток хвороби, дізнавалася Ольга Мацканіч. Сьогодні тоді у вас дві капельниці, два уколи, і ви приймаєте таблетки, спрей в ніс. І так два роки. Саме стільки минуло відтоді, як черкащанину Олексію діагностували алергію. Нині, говорить, недуг переріс у астму. Перші симптоми, напевно, це був зуд в носі. І, ну, грубо кажучи, я його перепутав з звичайною ОРВІ. Подібні симптоми у кожного другого пацієнта відділення алергології, розповідає його завідувачка Наталія Гармаш. Каже, нині воно повністю заповнене пацієнтами, організм яких реагує на цвіт амброзії. Хворіють багато років і прогрес захворювання в сезон
в полінації називається, в сезон цвітіння амброзії, значний в цьому році. А коли їм стає добре в листопаді, грудні, вони кажуть, нічого страшного, все нормально, і ми на наступний рік так само зможемо зняти симптоми. З кожним роком захворювання прогресує. Аби алергія далі не прогресувала, лікарка рекомендує звернутися до фахівців і в період міжсезоння. Обов'язково, коли пацієнт почуває себе задовільно, немає ніяких скарг, треба прийти до лікаря-алерголога в поліклініку. Зі слів лікарки, аби вилікувати цю хворобу, потрібно регулярно лікуватися та уникати алергена. Як безпечно знищувати амброзію, розповідає екологиня Альона Голубєва. Для того, щоб видаляти цю рослину, потрібно це робити перш за все в перчатках, тобто в якихось засобах, щоб не торкалися до тіла. Навіть людина, яка не є алергіком, може бути вражена цим пилком. Вона є токсичним. У парках та скверах обласного центру рослину винищує дирекція парків. Цього року загальна площа обробки – 100 гектарів, каже пані Альона. Для порівняння це в середньому більше, ніж 100 футбольних полів, тобто об'єми колосальні. Боремось, як можемо. Щоб повністю побороти амброзію, власники та орендарі територій повинні контролювати її ріст на своїх ділянках, пояснює начальник відділу екології міської ради Володимир Гусаченко. Кожне підприємство балансоутримувач зобов'язане на власній території та прилеглій, зобов'язане проводити заходи з утримання прилеглої території, в тому числі зелених насаджень. І додає, відповідальність за утримання свого подвір'я чистим від амброзії несе кожен черкащанин. У разі захаращення доведеться сплатити штраф. Штрафи від 340 для громадян до 1780 для юридичних осіб. Ольга Мацканіч, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси. Ми не зламані. Арт-терапевтичні засоби відновлення під час війни. Дводенний тренінг під такою назвою організували для студентів Черкаського державного технологічного університету. Розповіла тренерка, викладачка кафедри філософських і політичних наук закладу Ольга Рилова. Яким технікам навчали та скільки охочих відвідали захід – дивіться далі. Антистресовий виріб у техніці оригамі пропонує створити студентам тренерка Олена Остапова-Візьміна. Крок за кроком показує, як правильно складати папір. Вперше пробує, як це робити, першокурсниця Діана Василенко. Я ще нічого не зробила такого досконало, ну, пробую зробити. Із цікавості, каже, зареєструвався на тренінг Микола Стельмашенко. Ціла група спрямувала мене сюди, то я з ними, ну, так, за одну компанію. Потрібно просто знати, щоб якось себе заспокоювати, там різні методи там треба знати, то я думаю, це допомагатиме. Вироби студентів вчать виконувати у двох варіантах – з цільного листка паперу та з частин, складених між собою. За словами тренерки Олени Остапової-Візьміної, тренінг спрямований на те, аби навчитися долати стрес. Арт-терапія присвячена відновленню під час війни. Йдеться про те, щоб працювати з людьми, які постраждали від війни. Але на сьогодні, безумовно, нам складно знайти людину, яка не є постраждалою. Орігамі дозволяє максимально відволіктися. Окрім опанування техніки оригамі, у програмі тренінгу – ізотерапія, каскотерапія тощо. Вони теж є арт-терапевтичними засобами відновлення, додає інша тренерка Ольга Рилова. Такий захід, каже, організувала кафедра філософських та політичних наук, яка другий рік поспіль бере участь у міжнародному проєкті «Мир у цифровий час». В цьому році, оскільки розпочалося повномасштабне вторгнення країни-агресорки на нашу територію, наші люди перебувають в стані хронічного стресу і треба чимось відволікатися. Наталія Старенець, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси. Це була остання інформація випуску. Більше новин на нашому сайті Суспільне Медіа та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.